женщина пишет, что у нее есть дети, которые очень любят Мадагаскар, и предложили назвать Тором и Алексом. Вот. Ну, это одно из многих сообщений. Голосування на обрання кращих імен Олександр Полишенко, власник Васильівського реабілітаційного центру для хижаків, оголосив після народження тигренят та левеняти. Перше ми звернулися до всіх небайдужих з такою пропозицією – обрати імена для малечі. Конкурс проводився до 31 січня включно. Переможці зможуть безкоштовно відвідати наш центр всією родиною. Пропозицій було близько 300. Найчастіше пропонували Льолік та Льова. Пара смугастиків народилася в амурських тигрів – Рудгара і Оки. А цар звірів з'явився на світ у пари берберійських левів – Торика і Моргани. Від малюків батьки одразу відмовилися, каже Олександр. Нині ось такому боксі проживають двоє тигренят та левенятко. Тигренятка народилися 11 січня, левенятко – 17 січня. Живуть вони в кімнаті разом зі своїми господарями. Потрібний спеціальний температурний режим, а також провітрювання. Нині вони сплять, їдять та граються. Їжу для них, а саме молочну суміш, завжди треба підігрівати до 38 градусів. Це температура тіла їхніх мам. Коли малечі буде 45-50 днів, можна давати курячий фарш та кролика, а м'ясо копитних тварин – з 2-3 місяців. Їм треба дуже акуратненько зараз отримати все іменно так, як повинно було бути у мами. Температура в кімнаті. Дотримуємося кімнатної температури 26 градусів. Щодня змінюємо пелюшки, щоб все було стерильно. Після годування завжди їх гладимо, масажуємо, миємо. Нігтики трохи підстригаємо, щоб вони себе не травмували, коли повзають і повзуть до пляшечки. І щоб нас не дряпали, бо це все ж таки хижаки. Дуже шумна компанія. Дуже галаслива компанія, дуже багато потребують уваги. Годуємо їх кожні 4 години. Вони дуже схожі на дітей. Тому треба поводити себе тихенько, коли вони сплять. А в ті проміжки часу, коли вони сплять, треба встигнути і самим виспатися і відпочити. Ось коли вони почнуть їсти м'ясо, приблизно через місяць, більш калорійну їжу, то вони довше і спатимуть. Не дивлячись на те, що вони зараз між собою дуже схожі, але тигренята розвиваються повільніше. Вони відкривають очі лише на 10-ту добу. Левенятко відкриває очі в перший день народження. В них різний темперамент і голосові можливості. Олександр зазначає, в 2,5-3 місяці тигренятам та левеняті можна буде робити щеплення та перевести у вольєри на вулиці. Прийде весна, почнеться справжнє тепло і зможемо малечу виселити на двір. Приблизно в середині квітня вони вже будуть самостійні. Вони будуть жити у нас, тобто це молоде покоління, яке поповнюватиме генофонд тих тварин, які під загрозою зникнення. Окрім двох тигренят та левеняти, в центрі є й трохи старші їхні брати та сестри, а також 9-місячні леви. Дві дівчинки з однаковими прізвиськами Нала та хлопчики Алекс та Цезар. Нагадаємо, вони поїдуть до Африки створювати свій прайд за програмою адаптації тварин. Нині підлітки також живуть в 4, а двоє з них вже навіть уподобали одне одного для пари. Ось з цього молодого прайду, де 2 самці і 2 самочки, там буде сформована група, можливо, і доповнена, яка буде жити в напіввільних умовах. І, можливо, в майбутньому їх використають для поповнення генофонду в Африці. Ми сподіваємося, що наша генетична гілка з Васильівки дотягнеться аж до Африки. Зараз всі документи вже готові, фінансове забезпечення на вивіз тварин є, все залежить від карантинних обмежень і юридичних узгоджень. Взагалі в лютому мають її вже забрати. Загалом в Васильівському реабілітаційному центрі проживає понад 200 тварин, з них більш ніж 70 – хижаків. Відвідувачів зараз набагато менше, каже Олександр, через погоду та карантинні обмеження. Ми вперше тут, хоча й місцеві. Я приїхав разом з родиною, прочитали в інтернеті, що левів звідсіля будуть в Африку відправляти. То вирішили поїхати та подивитися. Хочеться всіх побачити, але найбільше – левів та тигрів. В планах у господарів – розбудувати центр, а також найняти зоопсихологів, штатних ветеринарів, кінологів та інших фахівців для тварин. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.